ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. На передовій поранено одного нашого військового. Він підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Попри режим тиші, наші позиції напередодні обстріляли тричі. А по Гнутовому били навіть із забороненої зброї калібром 82 мм. Один обстріл із гранатометів різних систем зафіксували сьогодні зранку поблизу Луганського. Військові пояснюють, ворог намагається спровокувати їх на вогонь у відповідь. З сторони противника постійні провокації відбуваються, кожен день постріли незрозумілого характеру. Знімають відео, потім викидають його з мережі і говорять, що українські військові не дотримуються перемир'я. Росія перекрила чверть Чорного моря. Під приводом проведення заходів бойової підготовки Кремль до 19 серпня перекрив 5 морських районів, які загалом перевищують чверть загальної площі Чорного моря. Про це повідомляє український мілітарний портал. Кажуть, росіяни перекрили звичні міжнародні судноплавні шляхи до Болгарії, Грузії, Румунії та України. І практично заблокували морське сполучення між цими країнами. У Москві тривають мітинги та арешти. Російські силовики затримали ще півсотні учасників протестів. Більшість з них неповнолітні. Згодом їх відпустили. Очевидці пишуть в соцмережах, поліція діяла жорстоко, застосовуючи фізичну силу. Нагадаю, 27 та 28 липня в Росії зафіксували антирекорд останніх років. Поліція Москви затримала понад 1300 мітингувальників, які вийшли на несанкціоновані мітинги. Протести почалися через те, що Кремль не допустив на вибори до Московської ради жодного опозиціонера. Тим часом лідера мітингувальників Олексія Навального, якого заарештували на 30 діб, за заклики до мітингу терміново госпіталізували. Діагноз – гостра алергічна реакція. Але з лікарні його вже перевели у камеру. Я убеждала коллег, что надо его еще оставить на наблюдение, по крайней мере, на 3 суток, до того момента, как будут готовы основные анализы и исследования проведены. Но, к сожалению, видимо, по указанию свыше, сверху, его вот под конвоем увезли в спецприемник. Забіг дорогою смерті пройшов у Болівії. Більше сотні учасників захотіли здолати виснажливий підйом у понад 2000 метрів. Дистанції кілька – 15 та 28 кілометрів. Небезпечна дорога розташована між містечками Лапас та Коройко. Круті схили та повороти спричинили не одну автомобільну аварію. Тому дорога й отримала назву «Шосе смерті». Болівійські змагання з бігу цим шляхом вважаються найскладнішими у світі. Іспанський автобренд «Seat» уже наступного року розпочне продаж свого нового електромобіля «Elborn». Виробництво представленого нещодавно авто розпочнеться влітку 2020-го. Зведений на тій же платформі, що електричний хетчбек Volkswagen ID, «Seat Elborn» отримує акумулятор із запасом ходу на 420 кілометрів. Двигун потужністю 204 кінські сили та просторий багажник. Також електрокар обладнають напівавтономним керуванням та функцією автопаркування. Орієнтована ціна електричного Seat Elborn – від 30 тисяч доларів. Замить «Факти спорту», я прощаюся до завтра. Доброго ранку і успішного вам дня! Доброго ранку. Сьогодні визначаться чергові учасники 3-го раунду відбору Ліги чемпіонів УЄФА. Нагадаю, цієї стадії стартує Єврокубок і Динамо Київ. Уже 6 серпня в Бельгії ми зіграємо проти Брюгге. Через другий кваліфай-раунд турує собі шлях у груповий етап і Мар'ян Швед. Його Селтік має чудові шанси пройти естонський Німикалію. Принаймні, відіграти 5 сухих м'ячів естонцям буде дуже непросто. Однією ногою в наступному колі ПСВ і Динамо із Загреба. Непроста ситуація в Олімпіакосах. Всього 0-0 після першого гри з Вікторією Плзень. Також немає виникнути проблем з кваліфікацією клуба Сергія Риброва. Ференцварош після успіху вдома 3-1 у грі з Валетою спробує виграти й на Мальті. Фахівці майже не сумніваються в успіху угорців. Ймовірність перемоги Ференцвароша 62% проти всього 17% у Валети. Шанси на нічию, яка також влаштує Риброва, 21%. Спонсор показу «Перематч» грають вони, перемагаєш ти.
Колишній захисник збірної Франції Патріс Евра оголосив про завершення своєї футбольної кар'єри. Останнім клубом 38-річного француза сенегальського походження був ВСГ, за який він позаминулого сезону відіграв лише 5 матчів. Вдалішими для Патріса були виступи в Манчестер Юнайтед. За 8 років з манкунянцями Евра 5 разів був чемпіоном Англії та виграв Лігу чемпіонів. Потім француз ще 3 роки провів у Ювентусі, з яким двічі здобував Скудетто та Кубок Італії. У марсельському Олімпіку Евра запам'ятався хіба ударом ногою в голову вболівальнику, за що відбув дискваліфікацію. У збірній Франції Патріс став основним оборонцем лише під завісу своєї кар'єри, але наостанок таки виграв срібні медалі домашнього чемпіонату Європи 2016 року. А колишній клуб «Евра» Манчестер Юнайтед готується до нового сезону. Команда Сульшера продовжує своє турне світом. Нині манкунянці на батьківщині тренера в Норвегії. Завтра МЮ зіграє з клубом з рідного міста Оле Гуннара Крістіан Сунда. Не прилетів до Осло разом з командою Ромело Лукаку. Це начебто підтверджує інтерес до бельгійця з боку Інтера. Також відсутній Рік Байї. Щоправда, іорієць травмований. Матч проти Крістіан Сунда буде передостанням для британців у тривалому турне. Завершить його в суботу поєдинком у Кардіфі проти Мілана. Олеся Суренко вийшла до другого кола тенісного турніру у Вашингтоні з призовим фондом у 250 тисяч доларів. У першому раунді Суренко, яка має тут п'ятий номер посіву, легко пройшла китянку Ван'я Фань 6-3 та 6-2. Чоловіки у Вашингтоні б'ються за призовий фонд 2 мільйони доларів. Успішно розпочав свої виступи Жо Вілфрід Цонга. Француз у двох сетах переграв кваліфайера із Канади Брейдена Шнура 6-4 та 7-6. У другому раунді на Цонгу чекає протистояння з другим сіяним росіянином Кареном Хачановим. Без сенсацій в парному розряді лідер посіву колумбійців Хуан Себастьян Кобаль та Роберт Фарах взяли гору над грізними опонентами з Греції Ніком Кіріосом та Стефаносом Циципасом 6-3, 3-6 та 10-5. Реабілітуватися грек може вже в одиночному розряді. Він як перша ракетка стартує там одразу з другого кола. Їй всього 11, а вона уже найкраща на планеті. Юна спортсменка із Бразилії Райса Леал виграла свій етап світової серії стріт-ліги скейтбордингу. У Лос-Анджелесі дівчинка несподівано перемогла одну з найсильніших скейтбордисток світу Юто Хірогіми з Японії. Цікаво, що на першому етапі року в Лондоні Леал була третьою, але тепер стала наймолодшою в історії спортсменкою, яка перемогла на етапі світового туру. Тепер мета Райси – Олімпійські ігри в Токіо. Нагадаю, наступного року в Японії скейтбординг вперше включили в програму Олімпіади. У цьому виді спорту розіграють 4 комплекти нагород. Автостопом по країні. Чому такі мандрівки небезпечні та як подорожувати без ризиків для життя? Розкажуть журналісти програми «Ранок у великому місті». Не пропустіть.